Руслан Бузік за місцем проживання більше 10 років. Голосувати приїздить на виборчу дільницю номер 480-765 за адресою Даля 11А. Зареєстрована вона зараз на базі морського ліцею імені професора Олександрова. Говорить, голосувати на цій дільниці завжди було проблематично. Щоб під'їхати до самої будівлі, Руслану доводиться пересуватися проїжджою частиною. Тротуари небезпечні для людей на візку. Далі перепоною виступає головний вхід дільниці. Голосую я тут. Голосую я тут. Як правило, мене заносять. Тут є такий ненормативний пандус. Тобто ми можемо сказати, що практично він відсутній. Що ми бачимо? Відсутні поручні, а також кут нахилу він є десь приблизно 30 градусів. Відповідно, цей вхід до приміщення він не є доступним для людей з інвалідністю. Директорка закладу Тетяна Гелер говорить, у цій будівлі до переїзду ліцею був інклюзивно-ресурсний центр. Тому заїхати на візку вже реально. З іншого боку закладу є облаштований пандус. Залишилося і санітарно-гігієнічне приміщення. Воно відповідає всім нормам, говорять Руслан Бузік та Дмитро Баштовий. Відомо, що ця дільниця за кількістю виборців належить до великих. Мають прийняти більше 1400 осіб. Приміщення, в якому люди голосуватимуть, має бути від 80 квадратних метрів. В даному випадку це спортивна зала, але піднятися треба сходами. Є також сходи, які повинні також облаштовуватися пандусом, поручнями, але відповідно воно відсутнє. В цьому році я хочу попитатися. В цьому році хочу спробувати все ж перейти голосувати в дільницю, яка знаходиться в обласному палаці культури. Для цього я звернуся до райради для подальшого вирішення мого питання. Дмитро Баштовий разом з Русланом Бузіком відвідали і обласний палац культури, на базі якого знаходиться дільниця 480-764. Вона належить також до великих, має прийняти більше 1600 виборців. Першим досліджують територію входу до приміщення, чи є спеціально відведене місце для паркування. Немножко не по нормам, тому що тут повинна бути розмітка і знак. Але сам по собі, це місце є. Довольно удобно здесь вот пройти и... Для людей з сенсорними порушеннями сходи мають бути позначені світловідбивними елементами та тактильною плиткою. На цій території є лише перше. Перевіряють і відповідність пандусу усім нормам. Кут нахилу пандусу повинен бути по нормативам 8-10 градусів. Що ми бачимо? Тут 3,3. Щодо двохрівневих поручнів, вони повинні розташовуватись на висоті 70-90 сантиметрів. Що ми бачимо? Тобто 70-90. Тобто цей пандус можна вважати нормативним і по нашим індикаторам ставити максимальну кількість балів. Руслан без перешкод зміг самостійно піднятися пандусом до входу у будівлю. 90 сантиметрів. Мінімум. Тут 80. Тобто питання в тому, що вони чи вичиняють другу половину, так? Бо сюди це не є нормативом для заїзду людини з інвалідністю. Вона не є нормативною шириною. Виборча дільниця буде розташована на першому поверсі обласного палацу культури. Критерій наявності санітарно-гігієнічного приміщення також зарахований. Повністю відповідає нормам, говорять Руслан Бузік та Дмитро Баштовий. В самому приміщенні все. В самому приміщенні все доступно, вбирання все на одному рівні. Якщо є порог, то він допустимий по висоті. Ширина дверей на 10 см трохи вузька. Але знову ж таки ці норми були змінені зовсім нещодавно. До цього норма була 80. В принципі, пандус ідеальний. Сюди приємно приходити. Дмитро Баштовий говорить, якщо помітили недоступність виборчої дільниці, варто обов'язково писати звернення до влади. В першу чергу можна звернутися до балансоутримувача, до міської або обласної влади. Тобто, якщо взяти виборчий кодекс, там є зобов'язання до 2025 року облаштувати всі виборчі дільниці відповідно до норм доступності. Радниця міського голови з вирішення питань людей з інвалідністю Ольга Виноградова говорить, кількість виборців, які відносяться до групи маломобільних, досить велика. За даними департаменту праці соціального захисту населення, є кілька цифр, це інваліди війни, 668 осіб, всього осіб з інвалідністю загального захворювання у нас по місту 16862 особи, з них тільки першої групи, тобто сюди входять і інваліди-візочники,
це 1429 осіб. Загальна цифра дуже її важко озвучити через те, що дуже багато людей похилого віку, які теж є маломобільними і не можуть повноцінно добиратись до виборчих дільниць. Заступник міського голови Юрій Андрієнко телефоном сказав, що дільниці ще в процесі підготовки. Коментувати щось стосовно дільниці Надаля 11А відмовився. Говорить, звертатися до райадміністрації або вибирати варіант голосування вдома. Тетяна Макушева, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.